Так само, як і ви, Київ готується до всеукраїнської акції «Єднання». І так слышно. І на даний момент працюємо над тим, щоб ви нас почули. Поки що ми вас тільки чуємо. Якось народ налякати, хочуть зламати, що через 2-3 дні станеться диво та її відпустять. Такі масштабні заяви були, але не відбулося. Почалося судилище, і вона провела в цьому СІЗО дуже довгий час. Я була її захисником, і по тому, як несправедливо проходила це судилище. І вона, я зрозуміла, що в цей раз вона проведе дуже багато часу за ґратами. Більше 2,5 років Юлія Тимошенко перебувала за ґратами за сфальшованими звинуваченнями. Ми думаємо, що складно і боляче, коли відбувається щось страшне особисто з тобою. Але виявляється, що набагато гірше, просто нестерпно, коли щось жахливе трапляється із твоєю близькою людиною. Але всі ці події тільки зробили нас ще ближчими, ще рівнішими. Я їздив у в'язницю в Харків. Ми з нею спілкувалися більше 4 години. Вона трималася достойно. Звільнення Тимошенко було поставлено Європейським парламентом як обов'язкову умову. Європейці були впевнені, переслідування Юлії Тимошенко політично вмотивовано. Від самого початку було абсолютно зрозуміло, що справа Тимошенко повністю політична вимога. У 2012 році почала свою роботу спеціальна моніторингова комісія, яку очолили колишній президент Європарламенту Пет Кокс і колишній президент Польщі Олександр Косіновський. Багато місяців вони добивалися звільнення Юлії Тимошенко, примушуючи до переговорів Януковича. Як тільки почалося втручання міжнародної спільноти, одразу відбулися певні зміни, уставлені до Тимошенко. Відчуття такої гордості за те, що Україна народила такого політика, якого підтримує весь світ. І не тоді, коли політик на вершині. Доброго дня, друзі! Доброго дня, вельмишане товариство!
сьогодні тут, на Михайлівській площі. Доброго дня вам! Доброго, прекрасного, сонячного, весняного дня, який точно, ось навіть повітрі, тримає надію. Надію на краще майбутнє нашої держави. Я запрошую всіх підходити ближче до наших прапороносців. Маю єдине прохання, щоб сьогодні під час телемосту мали все ж таки можливість бачити наші друзі, наші побратими, наші співвітчизники з Маріуполя і Львова. Сьогодні під час нашої акції відбудеться два телемости одночасно. І я тому прошу ось до вас, пане, з прапором тут в центральному секторі. Праворуч або ліворуч, будь ласка, оберіть собі місце, де ви можете собі... Так. Сьогодні висловити підтримку з прапором, але трошки не заважаючи бажано нашим телевізійним камерам. Будь ласка, ще. Всіх запрошуємо сюди, в центральний сектор. Тут ще є багато місця для того, щоб не тільки чути, але й бачити. Найголовніше – бачити очі сьогодні один одного. Це всю хвилину єднання, цей прекрасний весняний день. Переддень фактично. Важливого дня для нашої держави, важливого дня для кожного співвітчизника, друзі. Ще раз запрошую всіх підходити ближче, будь ласка. Ми вже готові до початку останньої хвилини для того, щоб ми могли потрапити сюди ближче до епіцентру подій, до власне, де буде не тільки чути, але й бачити всіх. Привіт, молодь, привіт всім, хто зібрався сьогодні тут на Михайлівській площі. Ще раз звертаю увагу, технічне оголошення для наших прапороносців. Позаду вас телевізійні камери. Вони якраз таки передадуть це сигнал і картинку для наших побратимів, для братів і сестер, для наших співвітчизників, з якими сьогодні ми будемо спілкуватися. Ось так, за допомогою телемосту. Сьогодні ми будемо говорити зі Львовом. Сьогодні на зв'язку з'явиться Маріуполь. Давайте вже і їм подаруємо оплески. Там так само велика площа, яка чекає на цей зв'язок, яка чекає на таке важливе спілкування. Ще раз запрошую всіх сюди, в центральний сектор. Друзі, є дуже багато місця, щоб всі могли чути і найголовніше бачити. Будь ласка, мерщі, швидше заходьте сюди, в центральний сектор сьогоднішньої нашої всеукраїнської акції. Привіт. Тати. Нормально. Вже за два дні визначний, довгоочікуваний день для кожного співвітчизника. Цього разу ми на своїх виборчих дільницях будемо обирати не просто президента. Кожен з нас обиратиме майбутнє держави. І ви знаєте, цього разу можемо підкреслити, що наша країна фактично має три шляхи. Один з них – це немов вщент розбита дорога. Дуже відома кожному співвітчизнику. Кожному з нас, якою ми їздимо вже не перший рік, яка забрала не одне життя, та дорога, де було змарновано час і остаточно втрачено надію. Інша дорога – це дорога, вкрита туманом, шлях невідомості та експериментів. І ще один шлях – це широкий шлях змін, що веде до великого майбутнього Україну і українців, до життя в об'єднаній родині європейських націй, де шанується людина, де щасливо і почувається кожна родина, де розквітає народ. Цей шлях, вельмишановне товариство,